У китайському місті Хайкоу з нагоди свята ліхтарів, що знаменує собою завершення новорічних урочистостей, влаштували світлове шоу дронів. У небо запустили 1000 квадрокоптерів. Вони утворювали тривимірні фігури тварин, національних символів та гасел. Складалося враження, наче на небосхилі з'являються справжні голограми. Шоу влаштувала китайська компанія-рекордсменка книги Гіннеса. Торік вона одночасно запустила 1374 безпілотники. Вони протрималися в повітрі 13 хвилин.